происходит? Да, сообщение анонимное по 102 о заминировании горисполкома сюда. Только горисполкома или 4-я школа тоже? Горисполком. Вот так как прилегает территория и школы, то было принято решение руководством пройтись по периметру. А во сколько пришло сообщение? Сейчас я вам скажу. 6 часов. Как раз только когда начиналось шествие. Ну, ваше мнение, шествие прошло без эксцессов? Без, ну... А вы осмотрели уже всю территорию, да? Да, мы сейчас по периметру территорию здания обошли, а теперь вовнутри сейчас будем. Работники сюда пришли, откроют свое помещение, пройдем, и охранник с горисполкома. А собаки откуда? Собаки — это с Одессы. Так быстро. Взрывотехничную службу было вызвано, это кинологично. О, это надо. Вот теперь знаю, кто за нее. Я рассматриваю портрет лучших учеников. Себя видишь? Нет, ребята рассматривают портрет лучших учеников. Благоверный. Кто? Это же Бойко? Ничего не придется. В 18:50 до чергової частини Южненського відділення поліції надійшло повідомлення від оператора 102 міста Одеси про те, що їй зателефонувала невідома жінка та повідомила про мінування будівлі міськвиконкому та 4-ї школи та міського суду. Виїздом слідчо-оперативної групи було перевірено цей факт, були викликані на місце взривотехніки, кінологічна служба, обстежені повністю всі приміщення будівлі та встановлено, що інформація не знайшла свого підтвердження. Подальші дії, які будуть відбуватися? В теперішній час вирішується питання щодо розпочаття кримінального провадження за вказаним фактом та кваліфікація. Працівниками оперативних підрозділів надалі буде встановлено номер телефона та абонент, який телефонував, і згідно чинного законодавства будуть прийняті заходи впливу. Раніше колись подібна інформація і подібні випадки були в місті Южному? Раніше аналогічних повідомлень не надходило. Скажімо так, останні 2 роки таких повідомлень не було. Співробітники поліції пов'язуються з чимось? Зараз зарано казати щодо прив'язки до якогось факту, але сьогодні о 17:45 було в місті Южному проведено громадський захід. Це смолоскипна хода. Я думаю, що це якось пов'язано з Днем пам'яті.